Witam serdecznie. Щиро вітаю всіх слухачів і глядачів Радіо ВНЕТ. Мене звати Софія Будко, я українка, мешканка Харкова. Місяць тому я приїхала до Польщі і одразу поринула з головою в роботу. Разом з редакцією Радіо ВНЕТ маємо прекрасну нагоду вести для вас програми з назви «Громадянин України в Польщі». Ці програми допоможуть адаптуватися і освоїтися в Польщі тим українцям, які були змушені залишити свою країну через війну. Програми присвячені і полякам, які дуже активно допомагають українцям від початку війни. Сподіваємося, що знання, якими ми з вами поділимося, будуть максимально корисні для всіх наших слухачів. Здоров'я і гарне самопочуття – один із найважливіших складників щасливого і повноцінного життя кожної людини. Тож сьогодні темою нашої програми буде польська система охорони здоров'я і можливості користування медичними послугами для громадян України, які після початку повномасштабної війни знайшли надійний прихисток у Польщі. Сьогодні нашою гостею буде пані Марта Ленська-Мєчек, невролог із відділення неврології і епілептології шпиталю імені професора Орловського у Варшаві. Добрий день, пані Марто. Добрий день, пані Софіо. Сподіваюся, мій досвід як лікаря і як пацієнта допоможе вам розібратися у нюансах польської системи охорони здоров'я. Пані Марто, перше моє питання з особистої цікавості. Як змінилося ваше життя і режим роботи у зв'язку з війною в Україні? Найважливіше для нас – це мати можливість порозумітися з пацієнтом, зібрати анамнез, що надзвичайно важливо в подальшій діагностиці, поставити діагноз, роз'яснити пацієнтові суть його захворювання, дати рекомендації. І тут ми часто стикаємось з мовним бар'єром. На щастя, є сучасні знаряддя, які у таких ситуаціях спрощують спілкування з пацієнтом. Pozwalają nam w tych sytuacjach łatwiej porozumieć się z pacjentem. А як щодо приватного життя, якщо, звісно, доречно про це запитати? Що стосується приватного життя, всі ми зараз, не лише лікарі, переживаємо неспокійні часи, але стараємося щось робити. Бо праця допомагає побороти внутрішні хвилювання. Перейдімо до нашої основної теми. Я б хотіла розпочати нашу розмову із загальної характеристики системи охорони здоров'я в Польщі. Моє перше питання, можливо, дуже просте, але я вважаю, що дуже важливе для всіх українців, які вже живуть тут протягом певного часу або планують тут оселитися. Як організована ця система і як вона фінансується? Це дуже складне питання і для лікаря, і для пацієнта, і гадаю, що ніхто з нас у повсякденному житті про це навіть не задумується. Польська система охорони здоров'я заснована на обов'язковому медичному страхуванні. Що це означає? Це означає, що кожен поляк, який офіційно працює, платить обов'язкові внески на медичне страхування. Ці гроші збирає управління соціального страхування, тобто ЗУС, а Національний фонд охорони здоров'я, тобто НФЗ, за ці кошти фінансує всю систему медичних послуг. Ось так максимально просто можна це описати. Гадаю, що всіх турбує питання, ці медичні послуги платні чи безкоштовні? Як це організовано? Можливо, є якісь державні і приватні заклади? У Польщі є два варіанти лікування і утримання медичних послуг. Перший – це Державна служба охорони здоров'я, яка фінансується Національним фондом охорони здоров'я НФЗ. Другий – це весь приватний сектор охорони здоров'я, де послуги платні. Більшість послуг, які фінансуються Національним фондом охорони здоров'я, безкоштовні. Хоча невдовзі ми будемо говорити про стоматологічну допомогу. Ви дізнаєтесь, що не всі види лікування і не всі послуги лікаря-стоматолога фінансує Національний фонд охорони здоров'я.
І наскільки я розумію, кожен громадянин може скористатися послугами державних закладів або ж звернутися до приватних. Таке право звручити до приватних якихось. Так, ma możliwość, Так, людина може отримати консультацію або лікуватися й у приватних закладах чи лікарнях. czy szpitalach. Dobrze, a i w związku z tym właśnie, bo ja coś takiego słyszałam, bo mam dużo Я чула від багатьох своїх друзів-поляків, що із державними закладами не все так просто. Różne ośrodki, no to tam też nie wszystko jest takie proste, że na przykład Так, громадяни мають до них доступ, але часто буває так, що очікування на безкоштовний візит до лікаря може тривати місяцями. no to musi czekać może nawet miesiące. Як це виглядає? Не за якимись писаними нормами, а на практиці. Gdzieś tak, a na praktyce. To jest bardzo indywidualne. Тут це дуже індивідуально. Дуже залежить, Все залежить від того, який спеціаліст нам потрібен. Oczywiście są takie specjalizacje. Звісно, є досить важкодоступні спеціальності, для яких час очікування на безкоштовну консультацію може бути тривалий для всіх, в тому числі для поляків. З іншого боку, є різні шляхи, якими ми можемо потрапити до цього спеціаліста. Сімейний лікар, який є нашим основним опікуном у службі охорони здоров'я, може прискорити цей процес, наприклад, вказавши у направленні, що наша хвороба або симптоми вимагають термінової консультації спеціаліста. Він може також направити нас в лікарню, якщо ситуація цього вимагає. Але час очікування на консультації до спеціалістів дійсно може бути тривалий. A może pani Можливо, ви знаєте, які з них зараз мають найбільший попит? Тут мені важко сказати. Є спеціальні платформи, на яких можна побачити найближчі доступні дати звернення до спеціаліста. І дуже часто це залежить від того, де ми хочемо лікуватись. Чи близько від дому, чи там, де коротший термін очікування. Czyli istnieje Значить, ми можемо звернутися до лікаря не обов'язково за місцем свого проживання. miejsce zamieszkania, tak? Tak. Ale u tych jeszcze Про різні сервіси ще поговоримо трохи згодом, а зараз повернімося до теми медичного страхування, про яке ви вже згадували. tym, czy tak naprawdę każdy Кожен громадянин Польщі має його за замовчуванням. А чи є якась процедура його оформлення? І що це за страхування? ubezpieczenie. Так, naprawdę Медичне страхування обов'язкове. Як я вже казала, усі люди, які працюють і платять внески за це медичне страхування, застраховані. Składki na to ubezpieczenie zdrowotne są nim objęte. Niemniej jednak jest też grupa osób, które Є також група людей, які з різних причин не працюють, і тоді вони можуть добровільно сплачувати таке медичне страхування і користуватися усіма перевагами, які з цього страхування випливають. które z tego ubezpieczenia wynikają. Są również Є також групи, які не сплачують внесків, наприклад, діти, але вони все одно мають медичне страхування. A czy Ви сказали, що люди, які не працюють, можуть оформити собі страховку добровільно. ubiegać Чи взагалі варто це робити? je zrobić, a czy warto to robić w ogóle? Що дає це страхування? Tak, żeby Ja jak- zrozumieć. Я, як лікар, завжди відповім «варто». ponieważ Ми не знаємо, коли захворіємо. nie wiemy, kiedy zachorujemy. W swojej praktyce lekarskiej widziałam wiele У своїй młodych практиці osób, я które зустрічала молодих людей, які не були застраховані, і раптом щось сталося. Впали з велосипеду і отримали серйозну травму. Ніколи не відомо, що може статися. Тому я наполегливо раджу страхуватися. Koszty tych działań lekarskich są bardzo wysokie przy właśnie Часом витрати на лікування дуже високі, зокрема у серйозних медичних випадках. Звісно, можна думати таким чином: загалом я здоровий, і якщо я захворію, чи в мене заболить зуб, то приватний візит буде коштувати дешевше, ніж страхування. І це дійсно так, доки не трапиться щось серйозніше. A gdzie by А де можна оформити таку страховку за бажанням? się ubezpieczyć? В управлінні соціального страхування To ЗУС. można Можна зайти на сайт і знайти інформацію? Так, там можна знайти вказівки, яким чином можна це зробити. No i tutaj może Маю ще одне питання, пов'язане зі страхуванням. czy nadaje się Чи в Польщі можна отримати лікарняний і як це працює з точки зору w страховки? ramach tego ubezpieczenia,
В Україні, якщо людина не має певного стажу, то лікарняний оплачується не повністю, а лише частково. Tam osoba, która nie ma stażu jakiegoś pełnego, no to ona otrzymuje nie całą pensję, jakąś część. Як це виглядає в Польщі? В Польsce У Польщі це не залежить від стажу. І такий лікарняний лист може отримати кожен, якщо лікар вирішить, що це потрібно. Każdy, u którego lekarz uzna, że wymaga takiego zwolnienia. Щодо того, як він оплачується, це залежить від багатьох чинників. Чи пацієнт впродовж цього часу перебуває в лікарні, скільки триває лікарняний. Це досить складна процедура, всіх її деталей я, на жаль, не знаю. To jest dosyć skomplikowana procedura, której nie znam do końca. Ja jak osoba też... Як людина не місцева, я хотіла б зрозуміти, які у Польщі існують заклади охорони здоров'я. Можливо, наші слухачі хотіли б довідатися, що таке шпіталь, лікарня, а що таке przychodnia, поліклініка. А я ще бачила такий заклад, як порадня. Які існують види закладів і які функції вони виконують? Це питання досить розлоге. Але почнімо з того, що Польська служба охорони здоров'я поділена на 3 ланки. Zasadza się na 3 takich stopniach. Перша ланка – це ПОЗ, первинна медична допомога, який у нас всіх асоціюється з сімейним лікарем. Але до цього ПОЗ, тобто первинної медичної допомоги, зараховуємо не тільки лікаря, а й медсестру та акушерку. Це базовий рівень, на якому ми маємо отримати медичну допомогу у некритичних ситуаціях. Другий рівень – це спеціалізована допомога та спеціалізовані клініки, до яких, як ми вже сказали, отримати доступ дещо складніше. Сюди звертаються пацієнти, стан здоров'я яких вимагає особливого догляду. Наприклад, до лікаря-діабетолога звертаються пацієнти, які потребують більш інтенсивного лікування цукрового діабету. Сюди ж відносимо ендокринолога, невропатолога. І останній – це лікарня, шпіталь, тобто коли нам потрібна невідкладна допомога, невідкладна діагностика, а також деякі планові процедури. Коли лікар-спеціаліст каже, що нам потрібно зробити, наприклад, холецистектомію, але це не терміново, а планово, то ми також йдемо в лікарню. A co to takiego jak SOR? А ще є щось таке, як СОР. СОР, шпітальний оділ ратункове, це відділення екстреної допомоги, такий собі передпокій лікарні, де лікар ставить пацієнту первинний діагноз і вирішує, чи потребує він шпиталізації. І якщо потребує, то в якому відділенні, або ж лікар може трохи поспостерігати цього пацієнта і відправити додому. Czyli Наскільки я розумію, саме до цього відділення СОР нас привозить швидка. Чи людина може прийти туди самостійно? До СОР можна прийти самостійно, якщо в нас якісь серйозні проблеми. Пам'ятайте, що лікар СОР може як надати нам допомогу безпосередньо в цьому відділенні, так і відправити вас до сімейного лікаря. Моє наступне запитання таке. Ви згадували лікаря первинної ланки. Наскільки я розумію, це сімейний лікар. В Україні після реформи теж є сімейні лікарі. Też po reformie mamy. Які його повноваження і можливості? Як він нам може допомогти? Сімейний лікар, тобто лікар первинної ланки, це наш тато або мама у службі охорони здоров'я. Він повинен знати про нас найбільше, і це він вирішує, яке лікування нам потрібне. Лікар первинної ланки, тобто сімейний лікар, спеціалізується на внутрішніх хворобах або є спеціалістом із сімейної медицини. Albo jest specjalistą medycyny rodzinnej. Причому цей лікар займається як дорослими, так і дітьми. Так само, як і в Україні. Здається, так. Хоча, наскільки я знаю, в Україні є окремі дитячі поліклініки і лікарні. Педіатри, так? Так, власне. Хоча зараз, наскільки мені відомо, з дітьми також можна звертатися до лікаря первинної ланки, а він у разі необхідності направить до інших лікарів. Але також є педіатри, про яких ви згадали. Звісно, в нас також є педіатри. В залежності від того, де дитина
оформлена, її може вести як сімейний лікар, що буває все частіше, так і педіатр. Lekarza, specjalisty medycyny rodzinnej. Загалом у цій системі первинної медичної допомоги дітьми опікуються вже радше лікарі сімейної медицини. Jednak opiekę nad dziećmi przejmują u nas lekarze medycyny rodzinnej w dużej mierze. Mhm. No i jak rozumiem sobie, ktoś zgłasza się albo przychodzi na konsultację do tego lekarza pierwszego З якими kontaktu. питаннями може звертатися пацієнт до лікаря первинної ланки? Może się zwracać Як він може нам do допомогти? lekarza I w czym może pomóc ten lekarz? Lekarz rodzinny. Сімейний лікар – це наш головний опікун. Takim naszym І спектр його компетенцій дуже широкий. Jego zakres kompetencji działań jest bardzo szeroki. To jest Це лікар, який нас оглядає, ставить діагноз, визначає методи лікування, а потім слідкує за процесом одужання. Це також людина, яка може видати нам рецепт, медичну довідку, замовлення на медичні засоби, наприклад, на підгузки для дорослих чи ходунки, необхідні для більш ефективного пересування. Na balkonik, które jest potrzebne do sprawniejszego poruszania się. Це також лікар, який займається профілактикою захворювань. Наприклад, діти отримують щеплення саме у цих амбулаторіях первинної медичної допомоги. Повноваження лікаря первинної ланки також дуже широкі. Він може направити нас до спеціалізованої клініки, якщо вважає, що це необхідно, або до лікарні, якщо цього вимагає наш стан здоров'я. Mhm. A jak wygląda А як виглядає процес вибору цього лікаря первинної ланки? pierwszego kontaktu? Я завжди порівнюю з Україною, оскільки наші слухачі – це передусім українці, і, можливо, такі порівняння допоможуть їм краще зорієнтуватися. Będą В Україні це не повинен бути лікар за місцем проживання. Ти можеш жити в одному районі, а їздити до лікаря в інший кінець міста. w dzielnicy, a do lekarza możesz jeździć chociażby w inną część miasta. Як це виглядає у Польщі? Точно так само і в Польщі. Кожен може обрати собі сімейного лікаря, він не закріплений за місцем проживання. Щоб обрати лікаря первинної ланки, вам просто потрібно подати декларацію в закладі, де цей лікар приймає, що ви хочете бути саме під його опікою. Такі декларації можна отримати безпосередньо в закладах охорони Ja здоров'я. myślę, że naszym odbiorcom słowo Гадаю, декларація – слово дуже знайоме нашим глядачам. Якщо можна, хотіла б уточнити ще один момент. В Україні у кожного сімейного лікаря є обмежена кількість пацієнтів, яких він може лікувати. У Польщі так само? w których może właśnie obsługiwać, tak? Czy to i u was tak jest? На жаль, так само. Кожен лікар має обмежений ресурс щодо кількості пацієнтів, яких може приймати і лікувати. Тому, звичайно, якщо цей ресурс буде вичерпано, ви, ймовірно, не зможете записатися до цього лікаря, і тоді вам доведеться шукати іншого. Trzeba będzie poszukać kogoś innego. Dziękuję. Дякую. Moje pytanie, już idziemy trochę dalej. Розвиньмо тему і поговоримо про лікарів-спеціалістів. No to Якщо я правильно розумію, є лікарі, до яких потрібно мати направлення, а є лікарі-спеціалісти, до яких направлення від сімейного лікаря не потрібне. których nie jest potrzebne skierowanie od lekarza właśnie pierwszego kontaktu. Rzeczywiście jest Дійсно, є група спеціалістів, до яких вам не потрібне направлення. До більшості так, нам потрібно мати направлення від лікаря первинної ланки. Але, наприклад, до психіатра, акушера-гінеколога, онколога, венеролога та стоматолога направлення не потрібні. До цих лікарів ми можемо звернутися без направлення. Bez skierowania do poradni tych specjalności. I jak rozumiem, І можна до державного закладу, а можна до приватного. czyli Кожен сам для себе обирає. tak? До приватних закладів, тобто на платні візити, нам взагалі не потрібно мати направлення. Mhm. Do jakiego До будь-якого спеціаліста, так? До будь-якого. Але нагадую, що у Польщі є два типи закладів. W Polsce istnieją dwa systemy, czyli ten
державні заклади охорони здоров'я та приватні заклади охорони здоров'я, які можуть мати підписаний договір із Національним фондом охорони здоров'я НФЗ. Якщо такий приватний заклад має підписаний договір з НФЗ, і ми маємо направлення від сімейного лікаря, то, незважаючи на те, що клініка приватна, ми можемо використати це направлення і отримати консультацію безкоштовно. Ці заклади завжди позначені логотипом НФЗ, і вони також приймають пацієнтів за направленням від сімейного лікаря. Również pacjentów właśnie ze skierowaniami od lekarza rodzinnego. Щоб уникнути непорозумінь у приватних закладах, перед візитом завжди варто пересвідчитися, що ви зареєструвались на візит, який фінансується Національним фондом охорони здоров'я, а не на приватний візит. Nieporozumień w tych ośrodkach prywatnych. Тобто на сайті клініки має бути логотип НФЗ. У такому закладі ми можемо отримати медичні послуги за направленням від свого лікаря. Mając skierowanie od swojego lekarza. Musimy się liczyć. Треба брати до уваги те, що якщо візит платний, то строки очікування будуть коротші, ніж на візит, який фінансується Національним фондом охорони здоров'я. Finansowaną ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Де і як можна отримати медичну допомогу на свята, у вихідні або в нічний час? Albo w nocy na przykład. Tutaj też mamy kilka możliwości. Тут є ale кілька myślę, варіантів. zaczniemy Я od вважаю, що варто почати з таких поширених недугів, які не потребують екстрених медичних заходів, тобто таких, із якими ми зазвичай звертаємось до сімейного лікаря. rodzinnego, ale wieczorem czy w święta on jest niedostępny. W Polsce funkcjonuje coś takiego jak nocna pomoc lekarska, nocna i świąteczna pomoc lekarska i w jej ramach możemy uzyskać te same... Але ввечері чи на свята ми до нього звернутися не можемо, оскільки в цей час він не працює. У Польщі медичну допомогу можна отримати і в нічний час, і у святкові дні. Тож, якщо ви вже десь проживаєтесь, дізнайтеся, де є найближчий пункт, в якому можна отримати медичну допомогу вночі і на свята. До такого пункту ми можемо звернутися так само, як і до сімейного лікаря. Єдина різниця полягає в тому, що ці пункти відкриті у вечірній нічний час, тобто після 6 години вечора. Po godzinie 18. A czy taka pomoc Чи така допомога безкоштовна? Так, ця допомога діє на таких самих засадах, що й послуги сімейного лікаря. Jeżeli chodzi o jakieś pilne wypadki, А якщо справа термінова, то викликаємо швидку, правильно? tak i zgłaszamy się, że mamy jakiś taki pilny, nie wiem, no może Є два шляхи. Перший – це, звісно, зателефонувати на номер екстреної служби. У Польщі це номер To 112. jest numer 112 w Polsce. Там завжди можна отримати допомогу та дізнатися, що робити далі. Co zrobić dalej, ale nie każde zdarzenie wymaga... Але не у кожному випадку потрібна швидка допомога. Jeżeli na przykład zwichniemy... Якщо, наприклад, ми вивихнули палець, то радше потрібно звернутися до лікарні з травмпунктом і отримати допомогу там. Ортопедичне і там uzyskanie pomocy. Wiem, że są... Мені відомо, що зараз працює гаряча лінія російською та українською мовами, на якій можна отримати інформацію про пункти медичної допомоги, які працюють у нічний час. Ці номери можна знайти на багатьох сайтах. Numery są podane na wielu stronach. Ja myślę, że my też Гадаю, що ми також подамо їх у додаткових матеріалах до програми. będzie uzupełnieniem naszej rozmowy. tutaj jeszcze tak Під час нашої розмови в мене виникло питання, яке могло б бути цікавим для українців. dla Ukraińców Чи в jest Польщі можна скористатися консультацією лікаря онлайн або у телефонному форматі? online albo telefonem. W okresie У pandemii період пандемії це була дуже розповсюджена практика. Зараз використовуємо цей формат набагато рідше. Намагаємося зустрітися з пацієнтом особисто. Так, проконсультуватися телефоном можна, але лікарі не дуже люблять такі консультації. Натомість є ще одна річ, про яку я забула сказати, і яка може бути для вас цікава, а можливо й очевидна. У Польщі можна викликати сімейного лікаря додому, якщо пацієнт не може особисто прийти на візит. nie jest w stanie z jakichś powodów dotrzeć do Na porady. przykład ma Наприклад, коли має високу температуру, bardzo, no,
Рішення про це ухвалює лікар. Я скоріше маю на увазі людей похилого віку, які мають проблеми з пересуванням або інші хвороби, через які їм важко прийти на візит до поліклініки. Mhm. Rozumiem. Зрозуміло, дякую. Таке є ще питання останнє. Ще останнє питання, можливо, воно залишиться без відповіді, але все одно запитаю. Чи є якісь підводні камені, нюанси у системі охорони здоров'я, про які українцям та зрештою і полякам потрібно знати? Українці, а може навіть і поляці. Гадаю, що для всіх нас велике значення має фінансовий аспект. І тут з метою уникнення непорозумінь треба перед візитом або записом на візит пересвідчитися, на який саме ми записуємось. У приватних закладах ми зазвичай оплачуємо послуги перед візитом, тож тут все буде ясно. Але наголошую ще раз, варто уточнити, чи зможемо ми використати наше направлення від сімейного лікаря і прийти на візит, кошти якого покриває Національний фонд охорони здоров'я. Щодо проблемних моментів у польській системі охорони здоров'я, гадаю, що це передусім довге очікування на візит до лікарів-спеціалістів, про яке ми згадували. I to jest takie główne, wąskie gardło dla pacjentów, którzy chcą zasięgnąć. Це основний камінь спотикання для пацієнтів, які хочуть піти на огляд не до сімейного лікаря, а до лікаря конкретної Тут медичної треба підкреслити, спеціалізації. що з цією проблемою стикаються і поляки, тому тут немає жодних упереджень. Всі ми в цьому плані рівні. Чи coś takiego. Tutaj jakby wszyscy jesteśmy równi, prawda? Так, звісно, кожна система охорони здоров'я у світі має слабкі місця. І у нашій системі це якраз і є слабке місце. Ми, поляки, теж маємо довго чекати на візит до спеціаліста. My Polacy też czekać na wizytę u specjalisty. Дякую bardzo. Щиро дякую. Дякую вам за надзвичайно змістовну і цікаву розмову. Гадаю, тепер ми краще орієнтуємося в організації системи охорони здоров'я. Tego systemu i З нами сьогодні була пані Марта Ленська-Мєчек, невролог із відділення неврології і епілептології шпиталю імені професора Орловського у Варшаві. Дякуємо, пані Марто. Дякуємо, пані Марто. Дуже дякую, пані Софія. Дуже дякую нашим слухачам. Сподіваюся, що ця інформація вам знадобиться. Хоча я вам бажаю, аби не знадобилась, і щоб вам не треба було часто користуватись медичною допомогою. Дякуємо сердечно. Щиро дякуємо нашим глядачам і запрошуємо на наші наступні програми з серії «Громадянин України у Польщі», у яких ми обговорюємо найважливіші моменти організації життя наших співвітчизників у цій країні. Разом переможемо!